Від стародавніх монет до керамічних люльок. У Залісцях археологи розкопали понад 1000 фрагментів кераміки та приблизно 100 цілісних речей. До Тернополя привезли ікони з Лисичанська. Їх зі зруйнованої церкви врятували бійці. Аргентинець Алехандро Тартаглія приїхав до України, щоб вступити до лав ЗСУ. Перед тим, як піти на фронт, одружився з українкою. Біля церкви 18 століття у Залісцях археологи та студенти розкопують ділянку старого міста. Керівник Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин каже, раніше тут був центральний в'їзд до міста. Наразі тут знайшли понад 1000 фрагментів кераміки та приблизно 100 цілісних речей. У цій частині розкопу знайшли фрагменти деревини, каже студент Андрій Вирста. Ми маємо 46 залишки дерев'яної споруди 17 століття. А тут під землею частина житла, розповідає викладач Богдан Баран. В цій частині є яскраво виражена долівка житла, яку ми зараз поглиблюємо і знімаємо наступний шар. От вже практично хлопцями зачистили цей квадрат зараз. От, і знаходимо багато фрагментів кераміки 17-го, середини 17-го, початку 18-го століття. Деякі уламки вдається скласти докупи і виходить дуже гарна кераміка. Посуд, залишки тарілок. От. Сьогодні ще, але вже не в цьому квадраті, знайшли дуже гарну люльку керамічну. Загалом знайшли 15 різних люльок, каже археолог Василь Ковбаса. Ці всі люльки 17 століття, другої половини, вони всі абсолютно різні. І чисто навіть по їхньому орнаментуванню можна побачити і певною мірою соціальний стан, який використовував їх. Бачимо, є дуже багато оздоблень. Також, каже Василь Ковбаса, знайшли багато фрагментів оздоблення печей. Є дві кахлі, одна з яких можна побачити, це орел двоголовий з короною. Ми зараз шукаємо рід, якому належить він. І також ще одна цікава кахля – це з вершником на коні. На жаль, повністю її не вдалося зібрати, але також будемо шукати роду, якому вона належала. А це давні монети, які теж знайшли в долівці житла, розповідає археолог Василь Ільчишин. Вони були скупчені всі в одному місці, ці монетки. Тут бачимо. В основному це є мідні соліди Яна Казимира 1660-х років. Ось. І є одна монетка срібна, ну, відносно срібна, бо це білоновий сплав. Скажімо, там срібла дуже невеличка доля, і через те вони такої поганої якості збереження. Ця монета початку 17 століття. Експедиція триватиме до 8 липня, розповів Василь Ільчишин. За його словами, знайдене очистять, дослідять та опишуть. Речі зберігатимуть у Залозецькому краєзнавчому музеї. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Він на війну, а вона волонтерити. Такі плани у новоствореної сім'ї уродженки Тернопільщини Вікторії Тратюк та аргентинця Алехандро Тартаглія. Пара після початку повномасштабної війни переїхала з Іспанії до України. Вікторія живе в Мадриді з 11 років, відтоді була в Україні декілька разів. А Алехандро на батьківщині коханої вдруге. Коли почалася повномасштабна війна, більше не було сумнівів, що ми їдемо. Ми подивилися один на одного і я сказав, вези мене до Європи. Я залишуся і буду воювати, тому що я хочу жити в Україні. Я хочу тут будувати свою сім'ю. Давайте воювати і боротися за свободу. Вікторія розповідає, познайомилася з майбутнім чоловіком 11 років тому. Одружитися захотіли саме в Україні, каже жінка. Бо я завжди хотіла в Україні, бо я хотіла якби з нашими традиціями, я хотіла на моїй землі. Я люблю мою Україну такою, якою вона є. Привітати подружжя прийшли їхні родичі, друзі та знайомі. Олена Мудра та Ольга Спільниченко розповідають, з Вікторією вони разом волонтерять. З першого дня тої війни Віка допомагала українцям, які приїхали в Іспанію. Вона розпочала збір продуктів перша, а тепер приїхала сюди і привезла свого чоловіка Алехандра. І те, що Алехандр йде захищати нашу Україну, йде в ряди ЗСУ, це дуже зворушливо, і ми будемо молитися за них, щоб у них все було добре.
Від початку повномасштабної війни на Тернопільщині шлюб уклали 1942 пари, розповідає церемоніймейстерка шлюбу за добу Світлана Кріпець. Серед них по місту Тернополі 879 і скористалися послугою шлюб за добу 104 пари. І дуже часто зустрічаються пари, які військові і волонтери. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Ірині Яворській-Скрабут, яка автомобілем заїхала в Тернопільську катедру, продовжила запобіжний захід на 30 днів. Про це розповіла суддя, спікерка міськрайонного суду Анна Мостецька. За її словами, зараз жінка, внісши заставу майже 50 тисяч гривень, перебуває на волі. Продовжено строк дії обов'язків, а саме перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, не відлучатися за межі міста Тернополя без дозволу слідчого прокурора чи суду, пройти курс лікування від наркологічної залежності, здати на зберігання до відповідних державних органів паспорт, що дає право на виїзд за кордон, до 23 години 59 хвилин 25 липня 2022 року. Нагадаю, вночі 23 квітня Ірина Яворська-Скрабут заїхала автомобілем в архікатедральний собор Тернополя. 27 квітня у міськрайонному суді жінці обрали міру запобіжного заходу. Тримання під вартою з правом внесення застави 49 тисяч 600 гривень. Її жінка внесла. Ірині Яворській-Скрабут інкримінують пошкодження релігійних споруд. Санкція цієї статті передбачає арешт до 6 місяців, обмеження волі до 3 років або ж позбавлення волі на той самий термін. Дар'я Богомольна прийшла до пункту гуманітарної допомоги з 9-місячним сином. Жінка розповідає, виїхали з рідного Києва на другий день війни. Сьогодні прийшли за одягом та дитячим харчуванням. Дитинка до року, вона дуже швидко росте, і тому ті речі, які ми приїхали, їх хватило на 3 тижні. А потім це все лише дякуючи допомозі людей, тому що от все, в чому ми знаходимося, це все гуманітарна допомога. Памперси, кашки, да, ми все дуже любимо, їмо. Так, нам дуже допомагають. Наталія Коломоєць – переселенка з Маріуполя. Вона допомагає тим, хто прийшов за гуманітарною допомогою, знайти потрібні речі. Також, каже, підтримує їх морально. Жінка розповідає, коли переїхала до Тернополя, сама звернулася сюди по допомогу. Тепер тут волонтерить. Тут мені подобається, тому що я спілкуюся з людьми, я дивлюсь, що їх підтримую. Були такі випадки, коли жіночка прийшла, просто розплакалася, бо в неї 5 місяців вагітна донька, син в Азові, це для мене Азов, це Маріуполь. Я розумію, як важко, вони про нього нічого не знають, вони не чекають на дитинку. Співчуваєш, якось підтримуєш, знаходиш якісь можливості людині триматися в ці важкі часи. Наталія Яроцька з Рубіжного, що на Луганщині, розповідає, до Тернополя з 11-річною донькою Софією переїхали місяць тому. Більш на все потребуємо гігієна і одяг нам потрібен. Так що продукти питання це допомагають дуже гарно тут. Дуже багато пунктів, де видача допомоги є по продуктам, але це одяг і гігієна, мало. І хотілося якісь смаколіків для дівчинці. За 10 днів у цьому волонтерському пункті гуманітарну допомогу отримали більше 300 переселенців, розповідає засновник благодійного фонду «Група Альфа» Роман Берн. Ми організували потік гуманітарної допомоги з Європи, роздаємо людям в Тернополі, тут зараз ми знаходимося в нашій точці видачі на Винниченка 10. Крім того, передаємо на передову, а також переселенцям та всім потребуючим, допомагаємо лікарням, допомагаємо дитячим будинкам. На сьогоднішній день це більше 190 тонн гуманітарної допомоги. 7-річний Данило Поклад з Херсона прийшов до гуманітарного пункту з мамою. Хлопець показує подарунок, який приніс для волонтерів. Я намалював для фонду «Альфа» цей малюнок, щоб підтримати «Альфа». Ми вже тут вдруге, ми приходимо сюди, брали тут для малого речі і іграшки. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.
Українські воїни ліквідували 35 600 окупантів, знищили більше 1570 танків і 3720 бойових броньованих машин, 790 артсистем, 104 ППО і майже 250 реактивних систем залпового вогню. Збили 217 літаків, 185 гелікоптерів і понад 640 безпілотників, більше 140 крилатих ракет, 2600 одиниць авто і цистерн та 61 спецтехніку. Потопили 14 кораблів і катерів. Людей, які продавали жінок у сексуальне рабство, викрили працівники міграційної поліції Тернопільщини. Про це розповів начальник відділу міграційної поліції області Олександр Буняк. За його словами, їх затримали на пункті пропуску «Краківець». У машині були двоє дівчат, яких підозрювані намагалися вивезти до Польщі. Там дівчатам обіцяли роботу в ескорті та зарплату 600 злотих за годину. Дві жінки та два чоловіки, які мешкали в Івано-Франківській області, шукали молодих дівчат віком від 25 до 30 років з малозабезпечених сімей з метою відправлення їх до Республіки Польща в борделі. Олександр Буняк каже, зголосилися працювати ескортницями в Польщі жительки Хмельницького, Одеси, Франківської та Запорізької областей. Документи для них виготовляли вербувальники. Вони й забезпечували переїзд. Двох дівчат, яких намагалися перевезти через кордон, повернули додому. Чоловіка та жінку затримали, в їхніх домівках провели обшуки та оголосили їм підозру. Ще двом причетним до бізнесу людям, які зараз у Польщі, оголосили підозру заочно, розповідає Олександр Буняк. Факту відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 149 – це торгівля людьми, чотирьом особам повідомлено про підозру. Ця стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна, каже Олександр Буняк. За його словами, також підозрюваним з Франківщини обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. 13 ікон з Лисичанська привезли до Тернополя. Їх знайшли військові у зруйнованій будівлі. Згодом зрозуміли, що там була церква, розповів боєць батальйону «Свобода» Сергій Демчишин. В цьому приміщенні знаходилася греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці міста Лисичанська. Зв'язалися з священником перший, який був у 2015 році засновником цієї церкви, і враховуючи його побажання, а це саме Іван Гуня, родом з міста Тернополя, враховуючи те, що в місті Лисичанську проходять бойові дії і що ці реліквії треба було зберегти, то він побажав, щоб їх було передано в Тернопільську єпархію, так як вона мала відношення до заснування цієї церкви. Сергій Демчишин розпаковує ікони. Вони вишиті гладдю. Чоловік каже, про їхню історію наразі нічого не відомо. Власне, ми таки виявили, що вони були всі запечатані, готові до перевезення чи евакуації. Були в таких конвертах підписані, що це свідомо робили не мародери. Ікони передали на зберігання до архікатедрального собору. Окрім них, привезли також церковні вишиті ризи та рушники. Прийняв та освятив церковні речі отець Андрій Говера. Вони будуть певний час стояти тут в храмі, для того, щоб люди могли приходити, дивитися, щоб, як кажуть, молитва вірних наших парафіян могла освячувати ці речі. І потім вони будуть на збереження, щоб, якщо Бог дасть, зміниться ситуація, що вони, може, повернулися на своє місце. Щоб подякувати за врятовані речі, священик подарував військовим ікони Зарваницької Матері Божої. Каже, це копія чудотворних ікон, які мають захищати воїнів. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Юлія Коваль за освітою бухгалтерка. У дитинстві навчалася в художній школі. 7 років тому освоїла точковий розпис. Створювати мандали почала в декретній відпустці. На розпис тарілки витрачає від 2 до 5 днів. Чому почала тарілки малювати? Якось, не знаю, мені стало цікаво. Мандала – симетричний малюнок, давнє мистецтво, яке бере корені з буддизму, розповідає майстриня. Ідеї візерунків, каже, народжуються вже у процесі. Малює те, що відчуває. Це все набір геометричних елементів. Але в поєднанні і в залежності від того, наскільки людина на сьогодні розслаблена, чи які в неї настрої, малюнок в кінцевому результаті виходить різний. Жінка розповідає, через свою проукраїнську позицію у 2014 році довелося змінити місце проживання та своє оточення. З того часу жила в Києві. Моє рідне місто – Ялта. Я народилася в Криму.
Я 18 років там прожила і завжди вважала себе, свою сім'ю українцями. І не могло бути іншої позиції. З Києва до Тернополя Юлія переїхала за декілька днів до початку повномасштабної війни. В Києві була дуже висока напруга. В ці дні було дуже психологічно важко. Жінка каже, мистецтво допомагає відволіктися від сьогоднішніх подій. Перший місяць я взагалі не могла малювати. По-перше, мені здавалося, що це абсолютно недоречно. Я не могла взяти себе в руки зовсім. Але потім відчула, що мені це потрібно. Зараз Юлія малює патріотичні мандали у кольорах українського прапора. Коли їх розмальовують ці національні тарілки, закладаю мандалу і такі емоцію гармонії. Війна дуже близько біля нас, але ми не маємо права зупинятися, того, що цього і бажає наш ворог – зламати нас. Не тільки фізично, але й психологічно. Жінка каже, вважає себе амбасадоркою миру. За одну зі своїх робіт отримала премію «Блакитного голуба» від Каліфорнійського фонду. Це мандала діаметром майже метр. Над нею Юлія працювала півтора року. Було дуже несподівано, але я вважаю, що якщо я можу це зробити навіть в плані творчості, нести мир через свою роботу, я повинна це робити. Кожна з робіт символічна, каже Юлія. В центрі цієї мандали знаходиться пісочний годинник. Я закладала в цю роботу такий зміст, що кожного світанку починається відлік нашого часу. І у нас є тільки сьогоднішній день, сьогоднішній час, який збігає. У Тернополі мисткиня проводить майстер-класи з розпису мандали. Каже, це різновид арт-терапії. Юлія розповідає, мріє про перемогу та повернення до Києва. Я хочу додому. Дуже хочу додому. І дуже маю надію велику, що я туди потраплю в найближчому майбутньому. Лілія Лобур, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тренування з волейболу, баскетболу та гандболу проводять для дітей у Тернополі. Це один з етапів інформаційно-спортивного проєкту «Відкрийте спорт». Про це розповіла начальниця міського відділу управління розвитку спорту Галина Федорович. Грають ігри у фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Братів Бойчуків. Сюди прийшла сотня дітей. Їх поділили на три групи. Кожна з них тренується впродовж 20 хвилин. Прийшов сюди і 12-річний Ярослав Грабас. Хлопець грає баскетбол близько 2 років. Зараз вчиться грати у волейбол. Цікаво грати в волейбол теж, тому що я до того теж цікавився ним і часто виходив деколи грати у волейбол з друзями. Тому досить хороші враження від цієї гри. Волейболістка Діана Гудзенко сьогодні пробує зіграти у баскетбол і гандбол. Мені було дуже складно займатися баскетболом, бо там справді треба старатися. Я не знаю, як хлопці це роблять, але це дуже важко. Гандбол поки що дуже подобається. На баскетбольній локації закинути м'яч у кільце намагається гандболістка Вікторія Шиян. Волейбол саме більше сподобався, баскетбол ні, бо він саме важче. А чим він важче? Важко забити м'яч в колесо. Проєкт «Відкрийте спорт» розпочався в Тернополі на початку червня. Відтоді спортивні школи міста проводять тренування для дітей і ознайомлюють з різними видами спорту, розповідає начальниця відділу управління розвитку спорту Галина Федорович. Триваємо спорт у кадрі США з Герою клубу спорту і, власне, демонструємо, яким чином легко і просто можна займатися, власне, ігровими видами спорту. І хто хоче долучитися до цих видів спорту, має таку можливість спробувати помацати, що таке м'яч гандбольний, баскетбольний, які в них є правила, які тут працюють тренери і які можливості наших тернопільських та й не тернопільських дітей отримувати насолоду від спорту загалом. Проєкт «Відкрийте спорт» триватиме до кінця літа, каже Галина Федорович. За її словами, за цей час планують провести більше 30 спортивних заходів у місті. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.